Впродовж доби 13 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили засіб протиповітряної оборони, два пункти управління, два артилерійських засоби, станцію радіоелектронної боротьби та 11 районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 72 особи неживої сили, 30 з них – безповоротно. Знищено 3 бойові броньовані машини, 2 артсистеми, 9 автомобілів та 5 одиниць спецтехніки. Пошкоджено 3 артилерійські системи та 5 автомобілів. Уражено 26 бліндажів та 2 склади з боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили 363 особи незабитими та пораненими, знищено танк, 2 бойові броньовані машини, гармату та автомобіль. Пошкоджено танк, 1 бойову броньовану машину і автомобіль рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника та виснаження його бойового потенціалу. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Горлівці під обстріл потрапили 3 пропагандистів центрового рашистського телеканалу. Один з цих особин вже перетворився на хорошого росіянина. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді сталася пожежа на території дослідно-конструкторського бюро «Сухого», що є одним з провідних підприємств з розробки авіатехніки Рейху. В Гау-Брянськ військові кацапи відкрили вогонь по кацапах цивільних, бо ті не зупинилися на контрольно-пропускному пункті. У 15 населених пунктах Гау-Белгород сталося аварійне відключення електроенергії. Нібито внаслідок атаки. Також в Гау-Белгород у Шмякіно, Шебякіно, стався потужний вибух. Кажуть, було підірвано боєкомплект важкої вогнеметної системи ТОС-1 «Сонцепьок». Світ виступає проти рашистської агресії. Країни Великої Сімки домовилися про кредит для України на 50 мільярдів доларів під заставу рашистських активів.